Єдине, що до водоспаду треба пройтись десь метрів 400. Ну, не знаю. Я просто не ризикую вже туди лізти машиною тут. Лишив машинку. І треба йти пішки. Ну так, да, тут вже така дорога. Так скажу, що треба якийсь офроад джип. Водоспад Бурбун. Нам туди. Скажу, що водоспад вартий вашої уваги, тому варто сюди відвідати. Це, мабуть, найкрасивіший водоспад з цих трьох. Ну, а вже вечеріє, день був дуже важкий, дорога, всі діла, і ми їдемо на Бакоту. Але це зовсім інша історія, котру ви побачите в наступному випуску. Так що підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео, та підтримайте україномовний контент лайком та коментарем. До зустрічі на каналі Дрон Том. Бувайте!